На Тернопільському ставі проводять змагання Кубка України з вітрильного спорту. Сьогодні змагаються спортсмени у трьох олімпійських класах яхт. Це двомісні яхти зі змішаним екіпажем класу 470, а також одномісні яхти класів Ілка-6 та Ілка-7. Єлизавета Василенко і Єгор Самарін – спортсмени з Миколаєва. Щойно вони фінішували першими в класі 470. Було доволі легко, ми йшли швидко. Вітер дуже часто міняється, це єдина складність така. Із Єлизавети працюємо вже 2 роки. За цей час вже змогли вибороти перемогу на етапі Кубку світу, тому дуже цим пишаємось. І зараз ці наші змагання Кубок України – це для нас підготовчі змагання на чемпіонат України. І ми дуже раді, що сьогодні такий сильний вітер. І планується 4 перегони. Перший перегон ми вже провели. На одномісній яхті змагається Іван Пашкін. Він родом із Херсона, але на цьому чемпіонаті, каже, представляє Київ. Іван – лідер першого запливу в своєму класі. Вітер нестабільний, нічого не зрозуміло. Ну, пощастило, звичайно, що першим прийшов. Шанси завжди є, а там далі як піде. Володимир Кисельов – тренер одного з учасників київської команди. Він виступає в дисципліні Ілка-7, Андрій Вердиш. От. Ну, він чемпіон України останні роки. В цій гонці він почав добре, вийшов на перший знак першим, але тут, бачите, така, ну, це озеро, акваторія така. Він йшов з невеличким відривом, але попав в вітрову яму таку, і його інші дістали, потім він зробив помилку. Ну, йшов вже взагалі якийсь четвертий, там прийшов другий. Тренер з вітрильного спорту в Тернопільській області Олексій Нижегородов розповів, що змагання планували розпочати ще вчора, 2 серпня. Але через відсутність вітру їх довелося перенести. Нарешті подув вітер, якого всі так чекали. Вже провели перші перегони в 3 класах яхт. З понеділка розпочнуться ще вітродошки. Там специфічна дистанція в них має бути, тому ми їх проводимо окремо після завершення перегонів яхт. Як розповів Олексій Нижегородов, на Кубку України змагаються 40 спортсменів з різних областей. Перегони проводитимуть до 7 серпня. Місто Тернопіль на змаганнях представляють 7 спортсменів в олімпійському класі вітродошок IQ Foil. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.